Продаю такий прицеп далекого автомобіля, повністю з нержавійки, цільно сварений. Розміри прицепа 1,50 на 1,60 м. Товщина тут дебела, жорсткий. Такий він внутрі, з крилишками, фонарі закриті. Жорсткий, дебелий. Колеса обычные, звичайні R13, жигулевські, диски. Стопи, повороти, все працює. Прицеп з документами. Сейчас покажу ресори. Такі ось ресори з амортизаторами. Гума в ідеалі. В ньому є прицеп, запаска, таке прицепне, дуги високі, тента, на жаль, немає. Нагрузку даю такий невеликий брезентик накрить. Ціна за цей прицеп хочу 16. Є невеликий торг. Також маю на продаж такий ящик. Вместо грузина МТЗ-8, ось-2. Зроблений по кругу з 12-ки. Дно шестірка, кришка тройка. На завісах з пружиночкою. Підпружинений. Зроблені отвори під сергу. Серга в комплект не входить. Отакі ось замочки. З цієї сторони 4 отвора, штатні креплення. Ціна даного ящика 8000 гривень. Мій телефон 067 58 02 617.